Я вчора дивилася фото наші спільні і піввечора просто плакала. Це ми з ним йшли на останньому дзвонику. Так, ось він, а ось я. Хмельничанка Анна Дудар згадує шкільні роки і однокласника Костянтина Рущіна, з яким сиділа за однією партою. Ну, він дуже був веселий, він дуже був такий життєрадісний. Він завжди міг підтримати в скрутну хвилину. І він замість мене носив книжки в останніх класах, бо мені дуже далеко було добратися, і тому він це робив. Сьогодні Анна прийшла з ним попрощатися до Свято-Георгіївського храму. 25-річний старший лейтенант Костянтин Рущін, розповіла, помер після ДТП. Військовим, каже, хотів бути з дитинства. Я пам'ятаю, як ми з ним говорили десь приблизно у 8 класі про це. Ми приїжджали з ним на автобусі прикордонною академією, і він казав, що він хоче сюди поступати. У 2020-му Костянтин Рущін закінчив Національну академію Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Служив у Херсонському прикордонному загоні, розповів його бойовий побратим Андрій Поповчук. Під час повномасштабного вторгнення очолив зміну прикордонних нарядів в пункті пропуску. Так, маємо факт, під час збройного вторгнення прийняв бій в КПВВ, ну і, звичайно, попав в полон, пройшов ці всі етапи полону, але не здався духом. Потім, зі слів побратима, Костянтин Рущін продовжив службу вже в Львівському прикордонному загоні. Ми постійно підтримували зв'язок після обміну з полону, тому що достойний офіцер був, перспективний. Дуже прикро, що ми втрачаємо таких офіцерів, ну і людей. Служив з Костянтином Рущиним і Олег Жорнокуй. Був моїм начальником, служили разом. Людина, яка пройшла полон, дуже порядна, гарна людина. Гарний офіцер, порядний офіцер. Попрощатися з офіцером прийшли рідні, друзі та побратими. Живим коридором в останню путь його провели курсанти-прикордонники. Поховали Костянтина Рущина на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове, в Хмельницькому. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.